Христос рождається словами Його, дорогі в Христі, слухачі, молільники, дорогі християни, Україну, українці! Рад вас вітаємо в нашій щоденній програмі. «20 хвилин для Бога. Це найменше, що ми можемо зробити для нашого Бога. З великого його безмежного милосердя до нас, це наша вдячність, молитва, подяка і спілкування з ним нашій приватній особистісній молитві. Як і щодня молимося, подячно Ангел Господній за всі отримані ласки за дар життя за сьогоднішній день, за розпочатий день, понеділка, за новий тиждень, за подяку Богові за оздоровлення хворих від ковіду, про припинення пандемії, оздоровлення інфікованих, про мир для України війні. Збереження життя військових, застілення когорих людей, діток, всіх хто хворіє, за всі ваші молитовні намірення. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ангел Господній боговісти в пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородиця, Діва, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословений плід на твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших, Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться по слову твоєму, благорадиться, Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших, і слава сталося тілом. І оселилася між нами, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена клідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Достойно я воїстину Тебе величати, всеблано і пренепорочно, і матір Бога нашого, чеснішу від Херовимі, і незрівняно славнішу від Серафимі, що без утління блага слово породила сущу Богородицю, Тебе величаємо. Під твою милість прибігаємо, Богородиця, Діво, молитва в наших скорботах не погорди, а відбід бід визволи нас єдина, чиста і благословена. Пресвятай, Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Святі імена, яких ми носимо, моліться за нас, Свята Ксенія Римлянко, молися за нас. Всі святі сьогоднішнього дня, згідно церковного календаря, моліться за нас. Святі мученики, блажені українського народу, моліться за нас грішних. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Дорогі хресті, минулий раз ми роздумували над різними темами, над святістю, метою людського життя, над вічністю, смертю. Сьогодні будемо роздумувати над темою, що таке є гріх в нашому житті. На острові Яві живе підступний рід комах. Вони виділяють із себе приємно запашну рідину, що її дуже люблять і нею насолоджуються маленькі мурашки. Коли вони лише почують запах цієї рідини, вони всі масово збігаються до неї. А вона приголомшує, задурманює їх. Саме цього чекає хижа комаха. Вона відразу приходить, витягує з нещасних мушок останні соки життя та кидає їх. 13 жовтня 1917 року в Москві сталася жахлива стутарська подія. Вчителька на ім'я Марія Олександрова, перестрашена і зі сльозами в очах прибігла до мера і, важко зітхаючи, закричала. Стався нечуваний злочин. Я запровадила до церкви на лекцію релігії двісті дітей. Рапом в'їхали в церкву мужчини на конях, накинулись на безборонних дітей. Деяких побили на смерть, інших важко поранили, розбили іконостас, зруйнували святилище. Коні копитами топтали святі речі. Робіть щось, рятуйте. Посадник міста холоднокровно відповів, я про це все знаю. Я їм наказав це зробити. Гріх це є свідоме і добровільне порушення заповідей Божих. Є легкі гріхи, тяжкі гріхи, постійні гріхи, смертельні гріхи і щоденні гріхи. Такою можна сказати, є детальний поділ, детальна класифікація гріхів. Легкі гріхи це тільки ми зробили незумисно, несвідомо. Тяжкі гріхи це ті, які ми зробили свідомо. Постійні гріхи це ті гріхи, які ми повторюємо від часу сповіді до сповіді постійно, смертельні гріхи. Скажімо, ми не знаємо, чи завтра прокинемося зі сну. Це ті гріхи, які можуть не проститися нам, якщо помремо без сповіді, помазання та Євхаристії. Також є щоденні гріхи. Це часто ті гріхи, які ми вже не зауважуємо, що ми їх робимо, можемо себе виправдовувати свої сумління, нарікаючи, кажучи, що всі так роблять, тому і я так роблю. І ми вже не розділяємо їхню кількість, не працюємо над тим, щоб змінитись, жаліти за них, поправитись та боротися з ними. Чорнобильська трагедія 1986 року була спричинена злочинним недбальством московського уряду. Науковці знали, що Тернобільсь... чорнобильські атомні електростанції грозить небезпека, але Москва нехтувала всякими пересторогами. Навіть після вибуху спершу мовчала, сподіваючись закрити перед світом смертоносну катастрофу, перервала свою мовчанку лише тоді, коли Швеція і інші сусідні держави зауважили небезпечну радіацію і били на сполох. Більше того, п'ять днів після вибуху, в день 1 травня, коли радіація сіла кругом смерть і руїну, негідний комуністичний уряд в Києві накразав українській молоді танцювати на хрещатику. Маніфестація їм була важливішою справою, ніж захист молоді, квіти і весни нації, перед смертоносною радіацією, перед маровим смерті, римський оратор, Цицерон на вид такого божевільного вчинку, повторив би знову свій відомий свій клич, які ж це часи, які звичаї. Дорогі в Христі, пам'ятаймо, що наша мета життя це святість осягнути вічність і бути поруч з Богом. Для цього маємо сумління, загальні засади норми моралі суспільства, маємо всі Божі заповіді. Скажімо, що би було б з будь-якою спортивною грою футбол, баскетбол, бейсбол, регбі, хокей, теніс, якби в них не було правил, був би хаос, бардак, анархія, не можна було би визначити переможців та програвших, не можна було б відзначити спортсменів. Так само і в нашому житті. Уявімо, щоб не було право для суспільства, громад, цивілізацій, міст, держав, були би постійні війни. Уявімо, щоб не було права для нас. Тому християнство не обмежує, християнство запрошує, пропонує. Воно не затягує силу міць. Саме тому Господь Бог нам дав силу вибору. Саме тому Господь Бог нам дав добру волю вибирати між добром і злом. Бо Бог не є диктатором, Бог не є рабовласником. Він так нас любить, що чекає кожного річника, незалежно від виміру, кількості його гріхів і поганих вчинків. Пам'ятаймо про це, що гріх, неначе той рак, знищує людину зсередини. Якщо б ми йшли, спотикнулися, впали в яму чи в болото, а йшли на весілля, на день народження, свято чи банкет до рідних, близьких чи до своєї дитини, чи ми б пішли би забруднені? Ні, ми б повернулись додому, виправили би пляму, аби переодягнулись. Так само наше життя християнин вернутись додому, до Бога, в храм, сповіді, Євхаристії, літургії, молитви, читання святого письма, життя святих добрих книг, благословених з церквою, ранішніх вечірніх щоденних молитов, вервиці, дев'ятниць чи інших набоженств, які милі кожному з нас, нашим серцям і нашій душі. Помолимося у всіх ваших молитовних проханнях, про які ви писали, пишете, подяках, зважимо спільну завершальну молитву. Сподіваюся, що ви не тільки пишете і виходите з ефіру, а спільно молимося, спільно роздумуємо, спільно слухаємо і застосовуємо науку в життя. Тому бажаю собі кожному з вас застосувати це духовне розваження, цей духовний роздум наше щоденне життя. Отже, наш, що є сина небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тим і жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила. Христа Спаса і Збавителя душ наших, під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво. Молитвами наших скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдина чиста і благословена. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятай, Богородице, спаси нас, Присвятай, Богородице, спаси нас, святий Юду Тадею, покровителю в тяжких обставинах життя, молися за нас, святі знані, незнані у всьому світі, заступайтесь у Бога за нас грішних, найсвятіше серце Христове, помилуй нас. Матінко Божа, Царице Неба і землі, Матінко наша, заступайся у Бога за нас грішних, перед пандемією, хворобами, війнами, катаклізмами, голодом, терактами. Бо Твоє царство і сила і слава, і Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякуємо за спільну молитву, гарного Божого дня, усім, Божого тижня, понеділка, перемоги кожному з нас над нашими немочами, слабкостями, схильностями, залежностями, постійними, тяжкими гріхами та спокусами, терпеливості випробуваннях та міцності у вірі. Христос народився, славімо Його!